Христос Воскрес! Дорогі отці, браті і сестри, маю честь привітати всіх вас з великим святом Пасхи Христової. Позаду залишилася свята Чотиридесятниця, Великий Піст, де ми з вами принесли Богу щире покаяння, і кожен з нас причастився святих Христових тайн. Ми всі приймали участь в богослуженнях Святої Чотиридесятниці, де разом з святим Андрієм Крицьким вторили в покаянному каноні про помилування нашої безсмертної душі. Ми взивали, щоб душа прокинулася від сна і пощадив її Христос Господь. Зараз печатка нашого цього маленького подвигу, і ми святкуємо Великдень, святкуємо перемогу Христа, жизнодавця над смертю. Можливо, хтось перший раз почує ці слова перемоги, що Господь воскрес з мертвих, смертю смерть поправ і сущого рабі живот дарував. Можливо, хтось заново для свого серця сприйме ці головні слова догмата і віровчення Святої Православної Церкви. Але всі ми єдино будемо радіти в цьому прославленні, в наших храмах, монастирях, в наших домівках, про те, що восстав із мертвих Христос жизнодавець. Саме головна місія Христа – це було привести людей до спасіння, усиновити всіх нас Богу і Отцю. З моменту Пасхи Христової, з моменту Воскресіння ми іменуємося чадами Божими. В цей день я маю честь, вітаючи всіх вас з цим великим торжеством і праздником, нагадати, що святкування Пасхи Христової – це, в першу чергу, святкування молитовне, де ми віддаємо честь і хвалу, і вдячність всемогутньому Богу. Друге – це на Пасху Христову ми маємо пам'ятати і знати, що є люди, які потребують нашої уваги, які потребують нашого милосердя. Можливо, є люди одинокі, яким ніхто не зможе сказати новину доброї, благої, світлу, що Христос воскрес. І вони з радістю відповідять про те, що ствердження про воскресіння Христове. Тому пам'ятайте за таких людей і в праздник Пасхи Святої відвідайте їх, зігрійте їх своєю любов'ю, поділіться тою великою невимовною радістю. Дуже важливо пам'ятати і знати, що Христос, Господь милосердний, спас весь род людський. Він дарував нам вічне блаженство і з'єднав нас в собі, тому що Він, Христос, є путь, істина і життя. Адже об'єднання нас, взагалі людей, об'єднання нашого народу українського є, напевно, самим головним метою, самоголовною метою, тому що кожен з нас пам'ятає і знає, як зараз цінно, як важливо, щоб ми в мирі і злагоді жили між собою. Об'єднавчим стержнем для кожного з нас – це є Христос воскресший сьогодні. Тому що, ділючись з кожним і прощаючи своєю любов'ю, і прощаючи один одного, ми стаємо подобними Христу. Як блаженніший митрополит Онуфрій, предстоятель Української Православної Церкви, стверджує, що тільки прощенням ми можемо об'єднатися, тільки милосердям, тільки милостю своєю Господь не посилає нам всепрощаючу свою любов, яка так зараз необхідна кожному роду людському. Недавно прославлений Святою Православною Церквою на Святій Горі Афон, Паїсій Афонський преподобний, говорить дивні слова, які виражають всю суть євангельської істини – про те, щоб ми мали співстраждання один до одного. Є така книга, яку написав він, вірніше з його слів, яка має назву дуже чітку, яка виражає глибокий смисл життя кожного християнина. Звучить вона так: коли чужий біль стає своїм. Тоді люди по-інакшому відносяться один до одного. Тоді Господь милосердний просвіщає кожну душу, яка бажає тої любові, яка бажає простити і обняти свого ближнього. Остання стихіра Пасхи Христової так і звучить: радістю друг друга обнімемо, щоб ми могли стати єдиним цілим, єдиним організмом для того, щоб служити Богу, служити нашій рідній українській землі і нашому боголюбивому народу. Цей день Пасхи Христової – хочу ще раз привітати всіх вас, дорогі отці, браті і сестри, з Великоднем і побажати, щоб пасхальна радість надовго залишалася в наших серцях, щоб цей вогник –
пасхальної радості завжди зігрівав нашу душу, наш народ і нашу землю. Милостю Божою вчора зійшов благодатний огонь в Святому Граді Єрусалимі, що є свідчення божественної любові до роду людського. Ще один рік ми маємо благовоління Боже, ще один рік ми будемо жити під покровом милосердя Господнього. Нехай цей рік принесе для нас, для нашої української землі, для нашої держави, для наших людей тільки єдине, що зараз треба просити в Бога – це є мир. Мирне небо і Боже благословіння кожному з нас. Стверджуючи цей торжественний день про те, що Господь милосердний восстав із мертвих, вітаю ще раз вас великим великоднім привітанням, яке стверджує догмат нашої віри. Христос воскрес, воістину воскрес!